Далі історія військовика. Він професійний кінолог, але вирішив стати на захист країни. У свої 25 Роману вдалося досягти чималих успіхів на фронті. Хлопець вміло освоїв американські гранатомети, як каже, ворогу добряче прилітало. Більше про боротьбу з нереалізованість через війну мрії воїна у сюжеті Ольги Лучик. Це Роман, йому 25. Захищати рідну землю чоловік вирішив сам. На війну, як каже, буквально випросився. І жодної миті не шкодував про свій вчинок. Пригадує, на фронті мав особливий позивний. Завдяки йому завжди відчував домашнє тепло і підтримку своїх рідних. В мене був племянник, ну там то окрема історія. Ну, перші слова його були мама, папа і дядя. І так я лишився вже. Роман – кінолог Чернівецько-прикордонного загону. Свого вихованця залишити вдома було нелегко, каже чоловік. Адже пес з ним із перших місяців життя. Довірити хвостатого друга зміг лише мамі. Лишив на свою маму, так як собака у мене не державна, вона моя. Я її вирощую з 3 місяців. Важко перенісся, звісно, ну все рівно я дзвонив по відеозв'язку до мами. І так ми спілкувалися з моєю собакою, як це смішно не звучало. Про німецьку вівчарку Роман мріяв з раннього дитинства, тож дружбу з собакою Кірою цінує. Разом вони здійснили чимало успішних пошукових операцій. Саме вівчарка надихала хлопця на героїчні подвиги на фронті. Під час підготовки до бойових завдань Микола успішно опанував американський автоматичний гранатомет МК-19. Досить ефективна штука, тому що коли йде наступ, зразу, ну, ми були на чеку день і ніч. Тобто ми завжди були, хтось один був біля іграшки. Так ми її називаємо. І на нас зразу виходять, там на протязі, ну, максимально швидко потрібно навестися, тому що ми розуміємо, що це від нас досить багато чого залежить. Тобто перед нами ще є піхота, хлопці, які, ну, зустрічають тих перші, але нам їм треба допомогти. А та, як увага є, ну, досить, я рахую, немала зона ураження. В середньому, я думаю, це квадратів 16 приблизно від одного вога. І, тобто, нас коригує пташка, дрон, тобто, вона летить, нам скидає координати, і ми максимально швидко наводимося, відпрацьовуємо. За допомогою коригування з БПЛА прикордонники-гранатометники завдали чималих втрат ворогу. Бували такі випадки, що прямо під ноги просто кидали їм. І ще в чому фішка, він досить тихо працює, тобто вони навіть не розуміють, звідки це прилітає. На фронті зведений загін чернівців виконував завдання на одному з найгарячіших напрямків у Бахмутському. Там Романові довелося пережити найстрашніше – втратити побратимів. Було, коли вони під час евакуації, їх також двохсотило. Коли вони виносили 200, їх також 200. І коли була команда, хто буде виносити цих товаришів, це буквально дня 3 назад, то потрібні були добровольці. Ну, і я, і також мої колеги пішли, їх витягували. Це було, напевно, я думаю, що це саме складне було, коли ти бачиш, що він просто, ну, труп. Це, ну, просто не передати. Весь цей час Романа підтримувала його дівчина. Разом вони 6 років. А от освідчився їй Роман за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Перед війною я зробив пропозицію, це було у 20-х числах. І ми вже планували весілля, ну якось так, 24-го вийшло, мені зовсім було до весілля, бо я розумію, що у всіх напрямках, ну, мені просто не дозволяє совість. Тож після закінчення війни Роман планує відгуляти гучне і пишне весілля, а поки знову повертається на фронт, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. З Чернівців Ольга Лучик, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».